Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе та актуальне. На що роблять ставку українські виробники під час війни? Яка ситуація з логістикою та експортом вирощеної продукції? Про це та інше сьогодні поговоримо з головою ради директорів компанії KSG Agro Сергій Касьянов в гостях у студії. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Вітаю вас, наших глядачів. Тож, календарний рік добігає кінця. Чи можна вже на цьому етапі підбити певні підсумки? Які виклики постали перед українськими виробниками? Які залишилися незмінними? Зокрема, яким цей рік був для вашої компанії? Рік був дуже напруженим. І ті питання, які практично і минулого року стали з реалізацією продукції, вони стали тільки гостріше. Затрати, ціни на добрива та паливо високі, ціни на реалізацію сільськогосподарської продукції щодо рослинництва низькі. На кое-які види продукції практично попиту немає, скажімо так, на фуражну пшеницю. Високим попит залишається на масличні культури, на соняшник та ріпак, але ціни також на сьогоднішній день нижче, ніж минулого року. Напевно, саме через це багато українських компаній з війною змінюють бізнес-стратегії, перепрофілюють своє виробництво, щоб не тільки виживати, а бути рентабельними. От на що робити ставку у сільгоспвиробництві зараз, на вашу думку? Якщо брати рослинництво, то саме на ті культури, які дають прибуток, тому що ясно, що якщо ячмінь і фуражна пшениця, вони на сьогоднішній день є чи так рівненько нейтральними, чи збитковими. Масличні культури, вони дозволяють мати прибуток, але треба враховувати, скажімо, ті агрозаходи, які треба використовувати, якщо ви кілька років підряд сієте соняшник на одному полі. Це не є добре, але якщо вносити необхідну кількість добрив, якщо приміняти, скажімо, передові технології, то це можливо. З іншого боку, проблеми чи низькі ціни в одному – це є можливостями в іншому бізнесі. І сьогодні напрямок тваринництва, він стає більш актуальним. І саме ми в нашій компанії сьогодні переосмислили нашу стратегію, подивились на виклики і можливості, які є. Тому що, з одного боку, ви знаєте ті проблеми, які були і в нашому регіоні, в районі Кривого Рога, з водою, з Каховською, ГЕС, з подачею, скажімо так, от води, з електроенергією минулого року, то практично на нашій площадці в Ніві Трудовій ми прийшли до виробництва і продажу поросят. Сьогодні дуже високий попит на поросят по всій Україні, тому що низькі ціни на рослинництво – це низька собівартість для цієї продукції. А ціни на ринку, вони продовжують бути стабільними, досить високими цінами. І попит, який обусловлюється з тим, що заробітна платня виплачується своєчасно, пенсія отримується своєчасно, завдяки нашим партнерам, які нам допомагають, дякуємо їм, то люди мають можливість цю продукцію придбати. І попит, він залишається стабільним. Тому на сьогодні дуже багато людей, це і фермери, і середні господарства, це і особисті господарства, вони поставили себе таку мету, щоб за рахунок дешевого зерна отримати м'ясо, яке має нормальну ціну, м'ясо і сало. Тобто зерно не на експорт, а на вигодівлю? Внутрішній, так, да, внутрішній ринок, це внутрішній, це сама наша продовольча безпека.
І ми вирішили, скажімо, підтримати цей тренд, дати можливість для середніх таких господарств, для тих, хто собі поставив, не тільки продати поросята, а запроваджувати супроводження і технологічне, і ветеринарне, допомогти десь навчитись, допомогти реалізувати готову продукцію. І зараз, на сьогоднішній день, цей тренд дуже позитивний. Ми на сьогоднішній день вже маємо багато нових таких партнерів, розвиваючи цю програму. В інших регіонах України – це і Західна Україна, це і Центральна Україна. І, зокрема, знаю, що на Херсонщині компанія KSG Agro перейшла від постачання до інвестицій. Розкажіть, як вдалося запустити виробництво у Бериславському районі, так? Да, і... це Бериславський район, Новорайськ, і там наші друзі з нами вирішили запустити це, перезапустити це підприємство, яке було під окупацією. Яке на сьогоднішній день воно є одним із небагатьох, ну, фактично воно єдине, яке працює в цьому напрямку на Херсонщині, на Миколаївщині. От. І завдяки нашим спільним зусиллям ми його перезапустили. І сьогодні там більше 3000 свиноматок і 6000 поросят і виробляється кожного місяця, які на сьогоднішній день відгодовуються по всій території України. І поруч саме в цьому регіоні, там є на сьогоднішній день і фермери в Новороницьовці, в інших регіонах, які на сьогоднішній день також починають займатися цією продукцією. Наскільки безпечно там працювати людям? Небезпечно там людям працювати. І ці люди – це герої, які сьогодні там працюють. Були у нас випадки там місяць тому, коли одна наша працівниця з супругом, з чоловіком загинули, тобто вона загинула, а чоловік в тяжкому стані, саме в Береславі, вони знаходились там, вони там мешкають, у нас працюють, і було з дрону скинуто, скажімо, на автівку, гранату, і фактично підірвано їх. Автомобілі, обстріли бувають досить часто, і це та зона, де вони практично кожного дня. От, тому, на тих територіях особливо не варто нехтувати сигналами повітряної тривоги. Да, там постійно, скажімо так, цього. Але на сьогоднішній день, незважаючи на все, там створено 90 робочих місць. От, і люди працюють, робота їм дуже необхідна, і заробітна платня їм дуже необхідна. І до співпраці залучаються і люди на території, і це і фермери, які виробляють продукцію, які мають можливість, так сказати, отримати нормальну платню за свою продукцію. Це і будівельники, це і перевізники, які, скажімо, тому що там проводились будівельні роботи і мають ще проводитися будівельні реконструкційні роботи. От, дякую, це дійсно важливо в наш час. Дуже важливо, і я дякую і уряду, і останньому рішенню, яке дає можливість фінансувати такі робочі проекти на цих територіях по програмі 5-7-9 на рівні 3% річних. Це рішення було прийнято буквально там місяць тому, і дякуючи йому, я думаю, що і інші, скажімо так, виробничі підприємства, які на сьогоднішній день на цій території можуть працювати, зможуть отримати необхідні обігові кошти, зможуть отримати необхідні кошти для розвитку виробництва. Це дуже важливе рішення. Пане Сергію, серед основних проблем, про які сьогодні говорять фермери, є розмінування територій. Чи вистачає державі сили потужностей? Якою ситуація є з цим на Дніпропетровщині? Що, от, власне, можете розповісти з вашого досвіду, з ваших спостережень? Ну, Дніпропетровщина більш-менш, вона, скажімо так, от, з цим не гаразд, не так. Це тільки ті регіони, які фактично були на границі Херсонської області, коли окупатор туди підходив близько, це от в районі Зеленодольська, там та Зеленодольська громада. Більш ця проблема актуальна для Херсонщини, саме на тих територіях, які були окуповані та потім звільнені.
От, там значна частина, практично 80% всіх сільськогосподарських земель фактично у статусі замінованих. Розмінування ведеться. Фактично на сьогоднішній день до цього залучені всі можливості, які є в країні. Це і люди, які міжнародні організації там на сьогодні починають працювати. Але ми знаємо, скажімо так, от вислів, таке, так сказати, прислів'я, що яке не нами було, скажімо так, от, що рік війни – це 10 років розмінування. Це важкий тривалий процес, на який, я думаю, що буде вистачено досить багато часу і роботи багато. І ще одне питання для українських агровиробників залишається проблемним. Це пов'язано з експортом вирощеної продукції. Якою є ситуація з логістикою зараз? І що ви думаєте про перспективи зернової угоди? Ситуація дуже складна. І на сьогодні, ви бачите, вона складна перед те, через ці політичні процеси, які йдуть у наших країн-сусідів. Ви знаєте, ці проблеми і скандали з Польщею, там, Словакією, Угорщиною, от, з іншими країнами щодо збуту нашої продукції. Бо дійсно на сьогоднішній день наші виробники, не маючи можливості відвантажувати на порти, по досить низьким цінам вимушені експортувати це все до країн, які поруч, де інші країн через ці країни. От. Я думаю, що є рух до покращення ситуації. От. І то, що на сьогоднішній день хоч угоди немає цієї зернової, але рух на сьогоднішній день до Одеси, Лічівська, тих, скажімо так, тих судів, які мають вивантажити, він продовжується. Але ситуація досить напружена. Багато працювали в цьому напрямку порт Рені Ізмаїл. І сьогодні, внаслідок цих постійних обстрілів, ситуація змінилась на гірше. Страхові компанії, вони не страхують ці ризики. Я думаю, що найближчим часом вона не зміниться на краще. Не зміниться на краще. Тому треба нам всім працювати на перемогу, перемагати, от, закінчувати війну, і тоді, так сказати, я все відновиться. До речі, на початку війни Європа ж створила досить такі сприятливі умови для українського експорту. Це і відкриття коридорів солідарності, і скасування мита на українську продукцію. Втім, посеред весни цього року ситуація дуже змінилася. Чому так? І чи дійсно наше виробництво може бути конкуренцією для європейських виробників? Справа в цьому, що відкрити ринок чи коридор – це частина справи. А якщо б дійсно було зроблені і запропоновані якісь можливості, ресурси, які б могли викуповувати нашу продукцію, і цю продукцію можливо було б зберігати в портових якісь, у портах, де звідки б можливо було б відправляти далі, ну, цього не було зроблено, все було, скажімо, віддано на відкуп приватним компаніям. Ну, а приватні компанії, вони ж дивляться, що можна придбати дуже дешево. Вони це роблять і потім перепродають це своєю мережою. І тому дійсно ціна нашого зерна, ціна нашої олії, вона була значно нижча, ніж ціни ті, які були на внутрішніх ринках. І та ситуація, то, скажімо так, от, обурення місцевих фарм, воно зрозуміло. Воно зрозуміло, тому що вони теж вирощують, планують продати з прибутком, і цей прибуток все-таки, так сказати, використати на розвиток. Тому ситуація об'єктивна. Я думаю, що на сьогоднішній день ті можливості, які є європейської логістики, ще не використані, але тут потрібна допомога і зі сторони Європейської комісії, зі сторони якихось більш, так сказати, великих гравців, які б допомагали цю продукцію через Європейський Союз, через порти Європейського Союзу продавати далі в світ, де є на цю продукцію великий попит.
Пане Сергію, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію саме з Польщею, з точки зору компанії, акції якої котируються на Варшавській біржі. Які перспективи співпраці з поляками і логістичні, і інвестиційні, і торговельні? Ну, Варшавська фондова біржа була одна із перших, яка масово залучила українські підприємства. І ви знаєте, що багато таких підприємств, до 10, там вони котуються на Варшавській акції, які котуються. От. Ситуація є на сьогоднішній день складною, тому що саме ризики війни, вони на сьогодні, ну, як і всі ризики, вони зменшують вартість акцій компанії, і це зрозуміло. От. Ну, компанії почувають себе по-різному. Хтось продовжує працювати з інвесторами, незважаючи на все. Хтось вирішив піти з біржі. Ну, ви знаєте, досить великий скандал, який був на біржі з найбільшою нашою компанією «Кернел», яка вирішила зробити делістінг і фактично приватизувати компанію, викупити всі акції. От. І ті шаги, які вони предприняли, вони були, скажімо, на першому етапі делістінгу зрозуміли, а на другому етапі, коли вони емісію акцій дозволили викупати тільки собі по ціні, значно менше, по якій вони проводили делістінг, то тут обурилися всі інвестори. І на сьогодні це створило погану, скажімо так, проєкцію не тільки «Кернела», а й всіх українських компаній, особливо тих, які, як наша, є зареєстровані в Люксембурзі. Тобто вони компанії в Люксембурзі і в нас. От. Але ми чітко на сьогоднішній день заявили і заявляємо, так сказати, нашим інвесторам, що наша довгострокова стратегія, вона пов'язана, ми нікуди не збираємося йти з біржі. І будемо переживати тяжкі времена, і дякуємо тим інвесторам, які на сьогоднішній день працюють з нашими акціями. І маємо надію, що в майбутньому, коли ситуація зміниться, вони знову зростуть, і ми отримаємо нові можливості до залучення капіталу. І це ми зможемо робити і заробляти разом з нашими інвесторами. І ще одне важливе і актуальне питання. У жовтні поточного року Рада національної безпеки та оборони України ухвалила рішення про стан забезпечення продовольчої безпеки. Відповідно до нього, у 2024 році так має з'явитися концепція державної цільової економічної програми розвитку тваринництва на період до 2033 року. Що ви особисто думаєте про реалізацію цієї програми? Я думаю, що якщо ця програма буде реалізована, не тільки анонсована, і дійсно ми хоча б на 50% її реалізуємо, навіть не на 100%, то Україна буде суперкраїною з развитим тваринництвом і переробкою. Тільки справа за нами, щоб наші мрії, надії і цілі, вони здійснювались, і ми реально це втілювали в життя. Посівну завершено. Який ваш прогноз щодо озимих і як, власне, погодні умови можуть вплинути на майбутній врожай? Прогноз наш добрий. Сьогоднішня тепла погода і дощі, яких так не вистачало на початку осені, от вони дають можливість всім культурам озимими, ріпаку, і пшениці, і ячменю, отримати ту необхідну енергію для того, щоб пережити холоди і весною з новою силою, так сказати, пшеничка заколосилась на наших полях. Будемо сподіватися, що так і буде. Ще хотіла про що запитати. Ми весь час говоримо про міжнародну співпрацю, так, про підтримку європейськими партнерами. Ми знаємо, що європейська аграрна політика є дотаційною. А як сьогодні, під час війни, українська влада підтримує своїх аграріїв? Ми розуміємо, що під час війни ресурси, які всі є, вони направлені на оборону, на перемогу. І дійсно не чекаємо на сьогоднішній день яких ті заходів кроків. Але на сьогодні дуже багато міжнародних партнерів, це компанія USAID, це фонди, там датський фонд, різні фонди, які пропонують напряму бізнес-проєктам різну підтримку по різним, скажімо так, напрямкам. І тому аграріям треба слідкувати
за тими всіми, скажімо, процесами, приймати рішення, приймати участь у цих всіх і отримати. Я знаю, що тільки датський фонд на сьогодні 100 мільйонів євро напряму в проекти, скажімо так, розподілив. USAID, там і інші компанії. Є програми по по грантам по придбанню і техніки, і лізинга. Так що можливості є, треба можливості є, але це можливості не з бюджету держави, а напряму від наших партнерів, фондів. І їхня стратегія така. Вони на сьогоднішній день хочуть напряму співпрацювати і з бізнесами, з його проектами, і з громадами. Щоб не створювати, так сказати, якісь, не хочуть вони там посередників мати, тому що ці посередники, скажімо, не завжди такі якісь допомагають проектам використовуватися. Але можливості такі є. Я думаю, що ці програми вже будуть потім, коли вже війна закінчиться, будуть поновлені саме бюджетні, урядові. Пане Сергію, дякую, що відповіли на всі наші питання, але це ще не все. Я хочу вам запропонувати рубрику «Бліц». Поговоримо вже не по темі розмови. Більше хочеться дізнатися про вас, якщо не заперечуєте. Не заперечую. Починаємо. Знаю, що ви любите все українське, а у своєму будинку навіть збудували справжню українську автентичну піч. Які кулінарні шедеври народжуються там і хто там готує? Наше фірменне блюдо там – це качка з чорносливом і картоплі. Так що виходить дуже смачно, ну, готують, скажімо, ягоди готують. От, і в принципі тут вже допомагають коли мої рідні. Ви люблячий чоловік та батько трьох дітей. Чи часто вдається зібрати всю родину разом? Не дуже часто, тому що на сьогоднішній день так трапилося, що розбросана родина. Да? І ті хвилинки, коли ми збираємось разом, вони для нас дуже важливі. А як любите проводити вихідні? По-різному. Для мене дуже важливо, що якраз такі дні якісь, може, виїзди, може, десь до природи, може, десь там на річку, там, чи яка пару року. От, але провести це з рідними, з дружиною і з онукою, який на сьогоднішній день в мене теж навчається. Так сказати, він саме на вихідні, якраз можна його забрати зі школи. А який ваш ідеальний ранок? Ідеальний ранок – це коли ти прокидаєшся досить рано і проводиш його в басейні. Волейбол. Є можливість така. Волейбол поки що волейбол, мене… Волейбол, літаки чи автомобільний туризм? Що із цих трьох хобі все ж на першому місці? Да, ну волейбол поки що в мене перерва тут трошки, так сказати. Ну, планую повернутися до великого спорту. От, в автомобілі практично проводжу третину часу, бо дуже зараз… Літаки не літають, крім військових, да, у нас це. От. Ну, а коли за кордоном, то ясно, що використовуємо літак як, скажімо так, засіб транспорту. Там він досить дешевий. Зараз не зовсім підходящий час для подорожей, а от найзахопливіша подорож у вашому житті до війни? Ви знаєте, до війни ми розвивали дуже такий цікавий проєкт на Арабатській стрілці, як мінеральний там істочник. І дуже полюбляли от, бувати там, і проводили саме в коронавірусний час дуже багато часу. І саме це зараз, знаєте, стоїть, коли так Азовське море, Сіваж з іншого боку, ця вся, скажімо так, от природа натуральна. От, і ми моїй дружині 50 років там юбілей відмічали, прямо, так сказати, у нас була там площадка. То туди, напевно, поїдете і після закінчення? Я дуже. Зараз це все під окупацією. От, окупанти це все взяли на баланс. І як значні там, все, що саме краще там було, там отель «Експрес» був, отель «Мірада» і от і наш комплекс, вони взяли на баланс, сказали, що це їхнє, але воно не їхнє, і воно все повернеться до нас, і от дуже-дуже мрію,
от провести своїми друзями там час на цій поверненій території. Пане Сергію, знаю, що ви кандидат технічних наук. Чи знадобився вам науковий ступінь у житті? І чи займаєтеся науковою діяльністю зараз? Діяльністю не займаюся. Дуже дякую своїй рідній академії Придніпровське будівництво архітектури за от то, що вони заклали в мене отой, знаєте, базіс людини, яка має приймати рішення, брати відповідальність, вміє, скажімо, будувати, інвестувати. І так трапилося, що я будував уже бізнес, і не тільки будівництвом займався. Але любі знання, які ти отримуєш, вони, скажімо так, от, дають можливості тобі мати набагато ширше бачення в цілому. Тому я дуже дякую тій освіті, яка була і яка була дуже такою глибокою. Одне з моїх найулюбленіших питань, воно останнє. Що зробити найперше, коли настане наша перемога? Ну, дуже багато планів. Я не буду казати за це. От. Але, ну, зберу всіх друзів, чи зберуся з друзями і відсвяткуємо ці всі. Я думаю, що повернуться всі, хто уїхав на сьогоднішній день за кордоном. І ми дуже-дуже, так сказати, відсвяткуємо цю всю ситуацію. Але ми розуміємо, що дуже багато що є в нас робити, тому що ну, я не тільки кажу за те, що сьогоднішній день спотворений, то, що треба відновлювати, але дуже багато робити треба нам самим для того, щоб організувати ту державу, в якій ми живемо. Тому що дуже багато проблем в нас самих. Нам треба теж змінюватися. Будемо робити все для того, щоб перемога була якнайшвидше. Дякуємо, що сьогодні були в гостях у студії. Дякуємо, що не втрачаєте оптимізму і за погляд у перспективу. Це дуже важливо зараз. Я нагадаю, голова ради директорів компанії KSG Agro Сергій Касьянов сьогодні був в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.